Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України. Радий вітати усіх своїх дорогих підписників, а також радий вітати усіх глядачів, які завітали на мій канал. Мене звати Роман Співак, і я професійний музикант. Соло на трубі буде, я трубу вставлю. Ну що ж, давайте не будемо тягнути, будемо дивитися. Це моя буде перша реакція. Я текст пісні, звичайно, щоб почитав, щоб бути в курсі, про що, адже співається не моєю рідною мовою. Ну і, звичайно, я буду вперше реагувати на цю пісню. По ходу буду зупиняти, щось говорити. Поїхали! Sadness with me. I hated well since 16. And all the crying, all the fighting, it kept putting out the fire that burns so bright within me. Клас! Я вас хочу зразу звернути увагу. Дивіться, просто фортепіано і просто вона. Голос без обробок звучить. Ви чуєте, що навіть реверберації на неї не навішано на голос, і вона звучить тут інтимно. І про це і співає. Класно! Їдемо далі. As I look back through all these years to broken dreams, disguising fear, being someone that I'm really not. Just клас, класно. Я вам, знаєте, що хочу сказати? Вона так бере класно, і вона не напружена. Знаєте, нема такого. Вона так відчувається сила в голосі, але в той же час вона це легко робить. Кльово. А, і тут все, пішов простір. Пішов, реверберація. Бачу, виходять бек-вокали. Чудово. To love someone like me. Чудово, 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 чудово. Так, що означає чуто отуто? Бо я щось не зміг перекласти, Google не зрозумів, я так зрозумів, що це по-латвійськи. Литва, скажіть, будь ласка, що це означає чуто отуто? Так, ну і по тексту я вже в кінці скажу, як воно все сходиться. Поїхали. To taste it and embrace it, all the bitterness of failure, to find myself within me. Круто, я хочу сказати, блін, ну у нас з бек-вокалами так чудово працює, з бек-вокалістками. От розумієте, є солістка, я їй вірю, вона переживає цю пісню, класно. І є бек-вокали, які, здавалось би, ну, підспівують просто. Блін, бек-вокали теж в цій пісні, вони теж тут так органічно. Чудово просто, лайк, просто лайк, Литва, кльово. Кльово просто. Так, користуючись нагодою, хочу вам подякувати за підтримку нас, українців, у війні проти російського агресора. Росія – то є країна-терорист, Росія – то є країна-агресор. Також, да, хочу сказати, поки зупинив, текст пісні буде в закріпленому коментарі, звичайно, посилання на відео буде в описі, посилання на оригінал. Класно, їдемо! О, отут я вже зловив. Ту-ту-ту-ту. Моє серце б'ється. Ту-ту-ту-ту. І чуєте, бас так, бочка, ну, барабан робить. Ту-ту-ту-ту. Класно, кльово. Давай. Oh,
Зупиню. Бачу якісь орнаменти цікаві. Щось воно значить чи ні? Напишіть в коментарях. Бо також цікаво. Відсилка. Тут, в принципі, графіки не було за весь час, а тут я вже бачу графіку. І що ще скажу? Ну, вони так органічно ведуть себе на сцені. Вони природжені артисти. Давайте дослухаємо до кінця. Ну, походу, я, здається, зрозумів, що чуто отуто мається на увазі, серце б'ється, тук-тук-тук-тук-тук-тук, чуто отуто. Це мається на увазі, чи, можливо, щось інакше? Литва, напишіть, будь ласка. Так. Далі. О, бачу, все, ще й так зупинив, по орнаментах все чудово. Так, тепер. Про вокалістку. Ну, чудовий, шикарний, відкритий голос, свіжий. Прекрасно вона володіє мелізмами, прекрасно виспівує, виводить. Ну, прекрасно, шикарна вокалістка. Плюс бек-вокали, вони теж частина цієї пісні, не просто бек десь ззаду. Вони приймають безпосередню участь у цій пісні. Тут є два настрої. Сумний, та я з 16 років хвилювалася, там, та якби старалася бути не тим, ким є насправді. Навправду, от текст, та, про текст скажу, що чудовий текст, такі чудові афоризми використані, шикарно. І, звичайно, що приспів є позитивним, що все-таки, незважаючи ні на що, моє серце б'ється. Тобто, незважаючи на всі перепони, незважаючи на всі негаразди, моє серце все одно б'ється. І та найголовніше там знайти себе в собі. Та ще давно колись філософи казали таку фразу «пізнай себе». Прекрасно. Прекрасно. І мені подобається те, що приспів тут позитивний, і вони закінчують позитивно і оптимістично. Що ми пройдемо всі негаразди, і наше серце буде битися в такт. В такт любові, і наше серце буде любити. Класно, чудово. Я, ну, багато про цю пісню можна говорити, про вокалістку і про все, але от заявка Литва, чудова, чудова заявка. Так. Так, ну що, ми вставимо соло. Поїхали. Попробуємо. Так, це буде моя імпровізація. Суто моя імпровізація. Буду ловити по ходу, що вийде. Поїхали. Можна було подумати, що мені аплодують. Ну так, якщо вам сподобалось, то обов'язково поаплодуйте, поставте лайку. Звичайно, напишіть комент, я від вас чекаю, будь ласка, напишіть, що означає чуто отуто. Та, ну і звичайно, підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися. Тому що я буду робити, коли я передивлюся всі пісні, я буду робити топ-10 пісень від слухача, від мене, ті, які мені найбільше сподобалися. Ну і звичайно, я уявлю, що нібито я в журі Євробачення. І виберу топ-10, як би їх вибирало журі, професійні музиканти. От таких в мене буде 2 топ-10, тому підписуйтесь, будь ласка. Ну що ж, дякую вам всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у новому відео. Тримайте хвоста пістолетом.